Проект «Політика.UA» продовжує парламентський ефір. Мої вітання усім, хто стежить. Ну і далі про старт роботи Верховної Ради України поговоримо із гостею нашої студії. Вітайте, це народна обраниця від депутатської фракції «Голос», секретар Комітету з питань освіти, науки та інновацій Наталія Піпа. Пані Наталія, радий вас вітати. Доброго дня вам. Отже, зі стартом вас парламентської роботи і поділіться з нами вашими першими враженнями. Ви в опозиції, тим не менш, що переважає? Конструктив, популізм чи які настрої? Популізм, на жаль, переважає. І от останній закон голосування за народовладдя, власне, це не закон про народовладдя. Тут дуже добру аналогію проводити, що Гітлер до влади і нацистська ідеологія прийшла, власне, через референдуми. І цей закон, він не про народовладдя, а про маніпуляцію громадської думки за допомогою референдуму тим, хто має в руках владу. Ну, зокрема, вплив на ЦВК, там дуже багато моментів прописано, тому і в залі дискусія була за правки, і 255 голосів, і дуже небезпечний прецедент, що це, власне, голосували слуги і довіра. Дві фракції в повному складі, це «Голос» і «Європейська солідарність», голосували проти. І, ну, перш за все, цей закон точно не на користь громадянам України. Бо якщо він був на користь громадянам України, то він би приймався в демократичний спосіб, і тоді би підтримали більшість. Насправді можна побачити, що часто те, що в Раді прийняти більшістю такою конституційною або є згода всіх фракцій, то це ж, ну, чи більшості фракцій. У нас одна фракція ОПЗЖД завжди займає дуже окрему позицію, на жаль, не про українську. І відповідно, ну, можна помітити, що є для громадян, а що є, ну, чистою води, це навіть не популізм. Це не щоб заробити політичні бали, це щоб впливати на громадську думку. Чи бачите ви можливим в найближчій перспективі використання цього механізму тепер? Ну, точно вони будуть старатися його використати. Ну, перший він був зараз, щоб відтягнути від теми тарифів. Там, бо вона є негативна, значить, треба дати щось позитивне. Ми перше читання така гучна передвиборча обіцянка була, так. І ми перше читання дуже давно голосували. Вже не те, чи в третій, чи можна й в другій сесії. В другій сесії, бо якраз я тоді мала питання по цьому прецеденту, бо якраз Сергія Шкарлета намагались назначити. Це було аж літом, ще літом. І відповідно, а зараз його витягли, щоб відтягнути від теми тарифів, від теми падіння рейтингу, щоб знов підняти. Це такий козир, і далі буде залежно від розвитку подій. Якщо будуть якісь рішення, зокрема геополітичні, які їм складно прийняти, вони будуть під певним соусом проводити. Ну, якщо ми загадаємо цих 5 запитань президента під час виборів, хтось бачив результати якісь і де воно використано. Так само ми не знаємо, на який момент вони будуть тримати референдум. Але це така, як відкрита скринька Пандори. Це дуже небезпечний прецедент, і звичайно, що все громадянське суспільство і опозиція буде працювати над тим, щоб не дати маніпулювати громадською думкою. Але в нинішніх умовах, коли вся повнота влади фактично в Зеленського і виконавча, і ми бачимо, законодавча може бути в великій мірі, особливо ці події як Конституційним судом, з іншими судами, ми ж не бачимо жодних покращень. Тобто, чи повний вплив на суди, мабуть, ні, але чи намагається президент, вірніше, я б сказала, навіть Офіс президента впливати, так. Оцей закон саме такий, він дуже небезпечний. У монобільшості на цьому не планують зупинятися. Зокрема, наступною може бути ініціатива про місцеві референдуми. Також обговорюється ідея електронного голосування. Як ви до них ставитеся? Ну, знаєте, я би перше фракції «Слуга народу» порадила розібрати зі своїми членами, бо є багато інформації про те, що вчора пан Дубінський дозволив собі на гаранта Конституції кричати, та на пана Володимира Зеленського. Я б радила їм розібратися із іншими, хто в їхній фракції звинувачено, Юрченка, якого звинувачено в корупції, а далі би займатися питаннями місцевих референдумів і до чого вони призводять. Тобто, хай би показали на практиці, що вони вміють, а далі би брали закони. Ну, я б їм радила не референдумами займатися, а реальною працею. 4 000 доларів, як вони обіцяли вчителям. І ці речі, які вони обіцяли. Ну, сьогодні Гео Лерос, коли виступав і президента умовно вітав з днем народженням, зачитав його програму. Ну, чесно кажучи, мені, яка, в принципі, не підтримала Володимира Зеленського, навіть мені було сумно чути, наскільки все інакше, ніж він обіцяв. Хоч би якась частка була зреалізована. Отак, це був гарний твір на тему. Хтось гарно написав.
Пані Наталі, щодо того, з чого почалася парламентська робота, вона почалася з виступу прем'єр-міністра, з двох найболючіших питань з початку цього року. Перша з них – це питання тарифів. Чи задоволені у фракції те, як це питання вирішено? Чи ця проблема, вона ще далека від вирішення? Ні, ну насправді ми бачили профанацію роботи, та це видимість роботи. Якби хотіли ну, реально вирішувати, то що питання тарифів постало вчора. Питання тарифів було, ну, якби заздалегідь відомо фахівцям в тій сфері, вони добре знали, що таке буде. Тобто вони б реально готувалися, інформували людей, шукали б рішення. Вони не робили, вони зараз розгорілися пожежа, і вони намагаються відерком її загасити, замість того, щоб ну, реально закликати пожежну команду і загасити нормальним чином і вирішити питання. Профільні експерти говорять, що в нас дійсно з ринком проблеми, і тут без втручання парламенту і без коригування законодавства не обійдеться. Наскільки ви відчуваєте готовність в парламенті дійсно демонополізувати ринок і інші рішення складні з точки зору впливів ухвалити? Ну, газовий енергетичний ринок, він, звичайно, завжди був дуже складний. І це один з найбільш комітетів, на які мають вплив олігархи. Так само, як, наприклад, на митний комітет. І тут буде непросто. Чи є в парламенті бачення? Бачення є, а не так велика кількість депутатів, які справді будуть шукати ефективні рішення країни, а не ефективні рішення для тих вибірково, для яких вони працюють. Ну, насправді, тут буде складне питання. Тут би, власне, уряд мав би зайняти позицію, який би зрівноважував і тиск на нього від олігархів, але і подбати за громадян України і якісь рішучі кроки застосувати, включно з президентом. Адже тарифи були одна з передвиборних обіцянок, дуже серйозно. Він не те, що обіцяв їх втримати, він не обіцяв їх знизити. А зараз ні, а зараз вони підвищились. Тобто це категорично протилежно від того, що він обіцяв. Тому якщо би парламентська більшість і їхній ж уряд співпрацювали, закликали б фахівців, вони б знайшли вихід. Ну, але ми бачимо, що там працюють або і не професіонали, але, напевно, і нема достатньої політичної волі протистояти всьому тиску, що на них йде. Пов'язане питання, що ваші фракції думають з приводу призначення пана Вітренка віце-прем'єром, міністром з питань енергетики, кажуть, що президент наполягає саме на цій кандидатурі. Ну, він зараз є ВО. Ми, як традиційно, як опозиція, не голосуємо за кадрові призначення. Ну, і, відповідно, тут ми також не будемо підтримувати. Його також називають одним з можливих претендентів на крісло прем'єра майбутнього. Чи це так буде, побачимо, але в будь-якому випадку ми будемо критикувати все, що він буде робити погано, і говорити, що треба зробити. Ну, бо думаю, хто слідкує за роботою фракції «Голос», якщо ми критикуємо, ми завжди говоримо, що ми зробили для того, щоб це змінити, і що ми пропонуємо натомість. От я думаю, що Повітренко, який настільки довго в цій галузі, добрих відгуків з нашої сторони не буде. А щодо ще одного кадрового рішення, яке було наприкінці минулого року, згаданого вами пана Сергія Шкерлета. Так, не буде переголосування? Як взагалі ви задоволені ситуацією вирішення? Ми точно не задоволені. Ми далі це питання рухаємо. А ми, щоб подати позов Конституційний суд, якщо не помиляюсь, треба 150 депутатів. Ми зараз збираємо, позовну заяву ми підготували, і зараз збираємо голоси в Європейської солідарності Батьківщини, щоб від нас усіх подати це в Конституційний суд України, але паралельно працюємо над тим, щоб не пускати більше кнопкодавства в Раді. Ну, сьогодні, наприклад, вже були відключені пульти, на яких не сидять народні депутати. Адже місць є 450, а депутатів 424. А ще якщо хтось не прийде, можна мігрувати по залу і, ну, насправді, я навіть маю відео там, де є кнопкодавлять, але дуже важко подати, бо вони ж не кнопкодавлять так відразу на двох пультах. Не акуратненько. Треба 3 секунди, щоб взагалі голосування йде 10 секунд, і щоб зафіксували твоє голосування, треба 3 секунди. Тобто тому, хто наловчився, він 3 секунди проголосував тут, акуратненько там, наприклад, і голосує на наступному пульті. І це навіть на відео дуже важко відслідкувати, треба розуміти, як це робиться. Мені пояснював, мені підказували колеги, які ж не перше скликання, як на відео це відчитати. І над цим працюємо, щоб взагалі
взагалі буде там, де місце є депутату, наприклад, моє робоче місце Піпа Наталія Романівна, що я зможу голосувати тільки свого місця. Це часом чого нам ускладнює цю роботу, тому що, наприклад, в проміжках я, наприклад, ходжу, збираю голоси і питаюся за освітні закони буду голосувати. Коли мали призначити Сергія Шкарлета, я ходила і переконувала, чому його не варто. Я могла там підійти до самої інших фракцій і поруч з ними проголосувати за це. Але якщо ціна така дорога, що 226 голосів разом із кнопкодавленням дали міністра, то ми однозначно підтримуємо голосування тільки зі свого робочого місця. І голос наполягає на сенсорній кнопці, адже тоді голосування відбувається двома руками, і відповідно в тебе нема можливості кнопкодавити. Ну і отже, з'явилася інформація, що тут ціна може бути не така дорога, як нам казали, під 400 мільйонів, що буцімто можна здешевити цей процес. Можливо, от якраз таки через цю ситуацію він і зрушить з місця. Ну от ми власне віримо, кажу, вже додаткові камери, що будуть встановлювати. Тобто, в будь-якому випадку ми запобігаємо, щоб на майбутнє таке не було. Важко складно буде Сергія Шкарлета зняти. Я думаю, що швидше, питання, що швидше, доведемо кнопкодавство чи піде уряд. Ну, мій особистий прогноз, враховуючи, які в нас процедури, що швидше піде уряд і разом з ним піде Сергій Шкарлет. І в цьому перевага, бо всі кажуть, ого, він з ВО став міністром. Ми кажемо, чесно, з переваг є те, що він ВО міг бути вічно, а як міністр він зобов'язаний буде піти. Як в питанні комунікації між урядом і профільним комітетом тепер будуть? Наскільки у вас вже була налагоджена співпраця? Складно було насправді. Все, що було чітко прописано законом і цифрами, і датами, але датів закон дуже мало включається, та, бо закон він універсальний, обширної дії. То мусили співпрацювати, контролювати. Наприклад, зараз я вже подала публічне звернення і готую письмове до МОНу, адже сьогодні Окружний адміністративний суд Києва скасував прийняв рішення, щоб з підручників є перелік яких забрати про історію України, що Майдан це була історична подія, всю цю інформацію забрати взагалі і про заборонити святкування, відзначення таких людей, як Оласа Самчука, Юрія Липа. Але це не Портнов має вирішувати, що має бути в українських підручниках українських учнів, а це має вирішувати суспільство, МОН і парламент. І, відповідно, тільки сторона процесу може подати апеляцію. Відповідно, це і Міністерство освіти та науки. Тож будемо вимагати і надіятися, що принаймні в цьому питанні Сергій Шкарлет проявить позицію, або будемо допомагати її проявляти. Тому що це ще один дуже небезпечний прецедент. І тут громадськість буде захищати точно свої права. А не так, як в нас було в Голодоморі при Сталіні в 33-му році, коли ми знаємо випадки, що вчили жити стало хорошо, жити стало легше, а люди питають, так чого ж люди помирають? Тобто це точно те, що будемо всіма можливими способами не допускати, тому що не можеш ти в своїй країні ж не можеш розказувати свою ж історію, тому що хтось якимсь чином прийняв рішення суду, яке не в користь українських громадян. Будемо чекати, дійсно, яка буде позиція в цьому міністра. Пані Наталія, стосовно освітньої галузі, про яку вже говоримо, в порядку денному першим в цьому році, я так розумію, законопроект про удосконалення процедури вибору ректорів. Що ще на комітеті підготовлено, що найближчим часом буде розглядатися? Законопроект про ректорів має бути проголосований сьогодні. Є два університети, яких не можуть обрати ректора, це Києво-Могилянська академія і це університет Шевченка. Загальному цей законопроект добрий, це перше читання, який змінює систему голосування. Кардинально? Не кардинально, наприклад, є два тури, раніше був один. Дуже важко було знайти комусь 51% голосів, а зараз буде схема зрозуміліша і ректора прийняти буде легше. Бо погано, коли через такі технічні моменти не може прийнятися очільник закладу вищої освіти, який є важливий точно складова навчального процесу, зокрема. Другий, який ми будемо приймати, це про науку і науково-технічну діяльність, пріоритети. Там треба було змінити тільки рік, але закон технічний, але без нього уряд
уряд не міг би фінансувати пріоритетні галузі науки, бо вона в нас і так в сумному стані, а тут взагалі через якийсь такий технічний момент не могло бути прийнято. Далі, ну, на розгляді проговорення питання коледжів і професійно-технічних закладів і дошкілля. Також дуже зараз широко обговорюється нові старші класи нової української школи, якими я безпосередньо займаюся. Оці ліцеї, і це перше в російських ЗМІ з'явилася інформація, що учні 9-11 класів не будуть брати в школу. Ну, це неправда повністю. Я перепрошую, йде просто переформатування, і це йде з 2027 року. Пілоти, можливо, будуть в 2024-му. Пілотні проекти це планується, і просто буде, що старші класи будуть вчитися з 10, 11, 12 класи разом в одному приміщенні, а в інших приміщеннях буде поруч, ну, поруч, як в яких місцевостях, та в великих містах це буде поруч, в районних центрах це, ну, буде, ну, не інші, звичайно, відділі. Серед, так, це система і німецької освіти, і багатьох інших, а середня і початкова школи будуть разом. Для чого це робиться? Для того, щоб зробити кращу матеріально-технічну базу. Ну, зокрема, важко зробити добрих 3 кабінети хімії, але один можливий. Далі, що з важливих, вона бере собі за мету готуватися до здачі ЗНО без репетиторів профільна школа. І третій важливий момент дуже, що кожен зможе обирати той профіль, який його цікавить. Тобто, чи більше заглибитись в математику, чи в мистецтво, чи в спорт. І в цьому дуже важливо, тому що ти не будеш вчити 20 предметів, а будеш вчити предметів, ну, принаймні, там, 12-15. Будуть обов'язкові, плюс на вибір, плюс планується, наприклад, фінансова грамотність. Тобто, щоб, ну, якби громадяни України, от випускники більше в таких речах дуже практичних орієнтувалися, так? Ну, бо, наприклад, там питання, що таке депозит і як покласти гроші в банки, як вибрати, в нас більшість, ну, мало хто людей знає, та? Тобто це елемент, чи спланувати свій сімейний бюджет, фінансова грамотність. Тобто це такі плануються курси, ще, ну, не до кінця вирішено, яке буде наповнення, але ідея в тому, щоб можна було обрати свою спеціалізацію, яка тобі більше імпонує, і потім або йти працювати по цьому, це будуть професійні ліцеї, або академічні ліцеї вступати в заклад вищої освіти. Ви згадували за заклади з боку російської сторони, от, зокрема, не вщухають заклади навколо питання української мови і буцімто дискримінаційних норм, які вступили в Україні. Зокрема, навіть на рівні парламентської асамблеї Ради Європи це питання намагаються підняти. Ви не так давно в себе в Фейсбуці роз'яснювали, що дуже багато спекуляцій тут всередині країни навколо цього, навіть в плані перекладу європейських норм, європейських хартій, так? На жаль, так. Ну, то є така річ, та? Це і політична технологія. Якщо ти не хочеш показати результати в роботи, а сварити людей між собою, то займися мовним питанням. Ну, прийнятий мовний закон. Ну, що в Україні більше нема чим займатися? В нас же добре ВВП, рівень безробіття, в нас добрий стан з екологією, чисте повітря, ліси, ріки, щоб займатися мовним питанням. Українці давно визначилися. Ну, якби ніколи рівень підтримки української державності, української мови не падав, по-моєму, це Разумкова, якщо ти помиляєш, що півроку робить заміри, нижче там 50. Це не моя теза Ярослава Грицака, відомого історика, викладача, професора Українського католицького університету. Нижче, я не питаю, 52 чи 60% це міряться з 91-го року. Якби українці ніколи не мали сумнівів ні щодо державності, ні щодо мови з 91-го року. А це все штучно закидається, це робиться нашим північним сусідом, країною-агресором, яка веде з нами війну. Їм вигідно розмухувати цю тему. Бо люди реакцію тоді суспільства правильно, бо люди тоді не дивляться, як політики працюють, обговорюють, що треба робити. І, відповідно, це такий є вкид для того, щоб сперитись. Боже, 30-й рік незалежності, щоб парламент далі сперечався, і щодо мови, чи хтось каже, ну, якби, ну, там навіть там сам, що дивно, що і Гетьманцев, і Бужанський подали на скасування цієї норми, і Гетьманцев це мотивував, що то підприємці так багато мають платити різних штрафів, а тут ще штраф за необслуговування української мови. Він яких хоче, немає, так, поки що. Та, а він не хоче, та, власне, яких немає, по-перше, поки що, а по-друге, він не хоче зайнятися скасуванням інших штрафів, його вибірково цікавить тільки цей, ну,
Це чистої води спекуляція, яка насправді має негативне обговорення дискусію, але я думаю, що змінити норм мовного закону і з тим, чим визначились українці, їм вже не вдасться ніяк. Більша частина мовної баталії, от за вашими відчуттями, вона вже позаду. Чи нас чекає ще попереду розгляд закону про мови нацменшин, і там знову це питання? Внестися в парламент воно може. Наскільки воно буде поставлене в порядок денний, все-таки мало ймовірно. З причин побачили, та Вожанський намагався поставити, не вдалося, якби ми знаємо, і мітинги, і інші речі, і Офіс Президента розуміє, що це все-таки не робить йому плюсів, бо більше все-таки, хто зараз голосував за нього, зараз є розчарованим, це все-таки українці, які не мають сумнівів щодо української мови, але мають сумніви, наприклад, щодо тарифів, та? Чи до освіти в країні. От, тому я думаю, що спроби будуть, але змін в цьому напрямку не буде. Пані Наталя, і на завершення, дуже коротко, вже часу в нас немає, щодо медичної галузі. Особисто прем'єр звітував перед вами і навіть представив певний план вакцинації. Чи задовольняє він вас? Чи відчуваєте ви, що ситуація тепер прогнозована? Ні, не відчуваю. Краще він якби не тільки перед нардепами, а перш за все перед українцями звітував, а ще замислювався над тим, де купити ці вакцини разом з міністром охорони здоров'я Степановим. Ще в червні місяці більшість минулого року держав подали заявки. У нас це було провалено. Я от сьогодні ми обговорили з колегами детальніше, як це робилося. Це фактично багато навіть людей з боку шукали виходи на міністерство і просили займіться цим питанням. Відповідно, мене якби цей план вакцинації не заспокоює. Мене цікавить, звичайно, безпека, як сказала Ольга Стефанишина, та з фракції «Голос», колишній заступник міністра охорони здоров'я, що ця вакцина є. Всі вакцини, які зараз є в світі, крім супутника 5, етап перевірки безпечності вакцини пройшли. Наступний етап – це є ефективності вакцини. Зазвичай він триває довше, він триває біля 2 років. Зараз через цю пандемію їх дозволили скоротити. І, зокрема, ефективність цієї вакцини COVAX є близько 50%. Це допускає Всесвітня організація охорони здоров'я, але якби цього точно не є достатньо. Тому що, наприклад, сусідня Молдова, яка не є дуже багатою країною, вже проводить вакцинацію. І, наскільки, якщо не помиляюсь, вакциною Pfizer, ефективність якої вища. То я думаю, що якби український уряд використав ковідний фонд за призначенням і зосередив свої зусилля, то ми б вже були в точно кращій ситуації. Скажіть, високі ризики, що за підсумками цього року українці можуть стати невиїзними до тих країн, де вакцинація буде вже проведена? Чи це перебільшення? Є доволі велика, та враховуючи, що ми її в лютому почнемо, і що в нас нема достатньої кількості вакцин, навіть грошей на неї закладено, тобто на ризикові групи, такі як медики, літні люди, вчителі, ймовірність така є. Бо європейці вже заговорили за так звані медичні паспорти, можливі. Точно, і там буде дуже важлива, власне, наскільки оці держави захочуть з нами поділити залишками вакцини, чи вони будуть взагалі. От єдине, віконечко, яке можна врегулювати це питання, це от ці залишки вакцин і вести перемовини з іншими державами. Чи скористається наш уряд? Це велике запитання, бо наразі... Хочеться вірити, бо це зачіпає дійсно кожного з нас. Так. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Наталія Піпа, народний депутат України, представниця депутатської фракції «Голос», секретар Комітету з питань освіти, науки та інновацій, була гостею парламентського ефіру. Дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі.